астрономів з Німеччини і Великобританії прийшла до висновку, що вода на Землі з'явилася завдяки астероїдам. До цього відкриття вчених підштовхнув білий карлик SDSSJ1242+5226, передає Naked Silence. Елементи матерії, які поглинаються білими карликами, тонуть або ж спливають. Дана властивість дозволяє вченим спостерігати зміни в спектрі і проаналізувати склад матерії, що поглинається. За допомогою телескопа Спіцер астрономи простежили, як карлик поглинув гігантський астероїд, який за розмірами можна порівняти з Церерою. Вчені з'ясували, що цей астероїд майже на 40% складається з води, і цього обсягу вистачило б, щоб на третину заповнити всі океани Землі. На міжнародній конференції з мобільних технологій у Пекіні компанія Shanghai Shenqing продемонструвала свого нового андроїда. Роботу з ім'ям Yangyang зробили обличчя, яку співробітниці компанії, пише Age of Comp. Новий андроїд володіє дивовижною мімікою з 43 рухів, які він може виконувати. Більша частина мімічні. Це вже четвертий за рахунком андроїд на рахунку китайської компанії. Підводні археологи виявили біля берегів Мадагаскару важкий срібний злиток. На їхню думку, скарб був здобиччю знаменитого шотландського пірата 17 століття Вільяма Кіда. Злиток вагою 50 кілограмів був знайдений на мілководді біля берегів острова Сент-Мері в східній частині Мадагаскару. Знахідка була передана президенту Мадагаскару на спеціальній церемонії. У 1695 році капітан Кід отримав від британського уряду каперський патент, що дозволив йому грабувати торгові судна ворожих Англії держав. Міська адміністрація Сімферополя заборонила кримським татарам проводити 18 травня жалобний мітинг з нагоди 71-ї річниці від дня депортації кримсько-татарського народу. Про це повідомив глава міськадміністрації Сімферополя Геннадій Бахарєв. Він повідомив, що в адміністрації міста надійшли відповідні звернення від представників кримсько-татарського народу, а також громадських організацій. Вони планують провести масові акції на площі Леніна біля будинку профспілок, але ми не плануємо дозволяти їх проведення, сказав він. Національний банк вводить в обіг сьогоднішнього дня 7 мільйонів монет номіналом 1 гривня з новим дизайном, присвяченим 70-річчю перемоги над фашизмом у Другій світовій війні. Як повідомила прес-служба НБУ, лицьовий бік нової монети аналогічний монеті з Володимиром Великим, яка була введена в обіг у 2004 році. На зворотньому боці замість князя зображено стилізовану композицію «Солдатська каска і квіти маку». Ліворуч напис 1945, праворуч 2015. Трикутники, що символізують полум'я свічок, вгорі напис 70 років перемоги. Міністерство охорони здоров'я України отримало перший транш гуманітарної допомоги від ЮНІСЕФ, профінансованої урядом Канади, у вигляді 600 тисяч доз інактивної полівакцини та 1 мільйона 102 тисяч одноразових самоблокуючих шприців. Як повідомили у прес-службі МОЗ України, загальний обсяг гуманітарної допомоги у вигляді вакцини проти поліомієліту протягом 2015 року, який отримує міністерство, дорівнюватиме 1,1 мільйона доз інактивної та 3,7 мільйонів доз живої вакцини проти поліомієліту. Це дозволить забезпечити вакцинами від поліомієліту близько 3 мільйонів дітей по всій Україні, включаючи щеплення дітей старшого віку, які не були вакцинованими у попередні роки. Спілка роботодавців Дубенщини ініціювала створення в районі інвестиційної ради. До складу консультативно-дорадчого органу увійшли народний депутат України Олександр Дегтярчук, голова РДА Юрій Парфенюк, заступник голови райради Олександр Козак, а також найбільші виробники та роботодавці Дубенщини. Інвестиційну раду створили з метою налагодження співпраці між суб'єктами інвестиційної діяльності та органами виконавчої влади. У Рівному завершилися ремонтні роботи по відновленню фонтану в парку Хімік. Чашу фонтана вже набрано воду. Наразі все готово для того, щоб запустити його 8 травня. Нагадаємо, що цей фонтан було відремонтовано на честь переможців рівненської команди «Майданс» в місті Києві. На зустрічі з дітьми я пообіцяв, що фонтан буде відремонтовано, що ми й зробили, розповів міський голова Рівного Володимир Хомко. У зоопарку поповнення. Ними стали пара гну білохвостих та пара антилоп Ніала з Чехії. Вперше в історії Рівненського зоопарку колекція тварин поповнилася африканськими антилопами. Поки що тварини повинні певний час знаходитися у карантинному приміщенні, але вже невдовзі їх випустять у нові вольєри експозиції «Африканська савана». У зоопарку зазначають, що таких тварин немає в інших зоологічних колекціях України.